час, коли запалюють свічки, в кожній хаті і в кожнім вікні. Це до нас прийшов святковий вечір. Хай на вулиці хуга і вітер, та навіть вони посміхаються мені. І день зелений, святковий вечір. Новий, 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 новий рік. Всі він мрії втілить. Новий, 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 новий рік. Ми ще рік згадаємо. Новий, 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 новий рік. Не шкодуйте свічок. Новий, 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 новий рік. Новорічну нічку. Новий рік, новий рік, новий рік. Розмальована золотом сосна всю ніч місту казку здало. Море вогні в святкових барвах. Запах м'ягеньких зелених колючок, довгих місяців наша мрія. Нехай дарить хуга